Рятувальники виявили тіло під завалами столичної багатоповерхівки, куди напередодні російські окупаційні війська нанесли ракетний удар. Про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Пізніше знайдене тіло ідентифікували. Від ракетного обстрілу загинула журналістка, продюсерка Радіо Свобода Віра Гирич. Нагадаємо, ввечері 28 квітня по Києву було завдано кілька ракетних ударів. Тоді повідомляли про 10 постраждалих і 4 госпіталізованих. Зранку комунальні служби почали розбирати завали, зокрема і біля пошкодженої багатоповерхівки в Шевченківському районі столиці. Тоді і знайшли тіло загиблої. При цьому будинок лише нещодавно ввели в експлуатацію, і сім'ї не встигли заселитись до своїх квартир. Це й допомогло уникнути більшої кількості жертв. У Росії в Саратовській області в повітрі зіштовхнулись 2 військові гелікоптери. Таке повідомлення розповсюдило про кремлівське видання ТАСС. Внаслідок зіткнення один вертоліт розбився. Причини зіткнення ні офіційні джерела, ні РОЗМІ не коментують. Лише вказують, що за їхніми даними 2 людей змогли катапультуватися. Один загинув. Як повідомляється, вертоліт «Ансан» здійснював навчальний політ та належав військовій базі в селищі Соколове. Також відомо, що вертоліт, що впав у Саратові, згорів. Усередині знайшли тіло одного з членів екіпажу. Видання «The New York Times» опублікувало фото та відео наслідків затоплення села Демидів. Село було затоплено на 2-й день війни, 25 лютого. Дамбу вимушено зруйнували українські військові, щоб не дати рашистам пройти далі. Із 750 домоволодінь під водою опинилося близько 50. Попри це, російські військові все-таки певний період патрулювали село. Втім, воно так і не стало лінією фронту, бо руйнування дамби ускладнило переправу російських бронетанкових колон через річку Ірпінь і фактично захистило Демидів під час окупації. Зазначається, що жителі села були не проти і зараз не шкодують, що село трохи затопило, зазначають журналісти. ЗСУ звільнили від окупантів стратегічно важливий населений пункт біля Харкова. Про це повідомляє командування сухопутних військ ЗСУ у Фейсбук. Мова йде про село Руська Лозова на Харківщині. Це стратегічно важливий населений пункт, що розташований на автомобільній трасі Харків-Бєлгород. Саме з цього передмістя в часи окупації ворог вів прицільний вогонь по цивільній інфраструктурі та житловим масивам Харкова. Командир української 36-ї бригади морської піхоти Сергій Волина розповів, що ситуація в бункерах Азовсталі гірша, ніж просто гуманітарна катастрофа. Далі його цитата. «Вчора був найсильніший авіаудар росіян. Пряме влучання по польовому шпиталю, розташованому в підземеллях заводу «Азовсталь». Операційна потрапила під бомбу, всі хірургічні інструменти втрачено, обладнання, все, що треба для хірургічних операцій, знищено. Тож тепер ми не можемо лікувати наших поранених, особливо з пораненнями від шрапнелі і кульових поранень. Будемо давати пораненим те, що в нас лишилось під руками. У нас є військові медики, і вони роблять все можливе, щоб лікувати поранених. Наразі в нас немає ніяких хірургічних інструментів. Також нам терміново потрібні медикаменти. У нас майже не лишилось медикаментів», – заявив Волина.